Ми бачимо, що за минулий тиждень біля 5 тисяч осіб по Одеській області, і кожен день по Одеській області реєструвалося більше тисячі осіб нових случаїв на коронавірус. Ми бачимо по місту Одесу теж збільшили кількість нових випадків на COVID-19. Хочу всім одеситам сказати, що на сьогоднішній день по даним Міністерства охорони здоров'я COVID-19 проходить декілька інакше, ніж в прошлу хвилю. На першу чергу є у пацієнтів у всіх є нежить, головний біль, більша втомлюваність. Але хочу застережити всіх одеситів, щоб вони не займалися самолікуванням, зверталися до сімейних лікарів та зверталися до ковідного кол-центру 1550, якщо ви побачили якісь симптоми на ГРВІ або на коронавірусну хворобу. На сьогоднішній день в наших ковідних лікарнях є місця. На сьогоднішній ранок більше 700 місць в наших ковідних лікарнях є місця в наявності. Працюють кисневі станції, є 20 тонн залишок кисню у нашого поставщика та є біля 19 тонн кисню в наших кріоциліндрах, во всіх наших ковідних лікарнях. Тому ніяких проблем з киснем чи з місцями немає сьогодні по місту Одеса. Але я хочу застережити всіх одеситів, щоб їх не турбувала проблема кисню, проблема місць в наших ковідних лікарнях. Потрібно проходити вакцинацію, потрібно проходити бустерну вакцинацію для тих громадян, які вже 6 місяців пройшло з другої вакцинації. Тому приходьте, працюють в штатному режимі наші пункти масового щеплення, працюють сімейні лікарі, в яких теж можна пройти вакцинацію. Є в наявності вакцини Pfizer, вакцини Moderna, вакцина AstraZeneca, CoronaVac. Є в наявності великій кількості, тому приходьте і захищайте свій організм від коронавірусної інфекції. Хочу нагадати, що з минулого тижня Міністерство охорони здоров'я розрішило нам проходити бустерну вакцинацію не тільки вакциною Pfizer чи вакциною Moderna, а також розширили список і вакциною AstraZeneca і CoronaVac можна проходити бустерну вакцинацію. У нас є дійсно пряма домовленість з Ліндегаз. Вони є поставщиками кисню в нашій ковідній лікарні. І на сьогоднішній день є ємкість від Ліндегаз на 20 тонн. І на цьому тижні буде ємкість від Ліндегаз на 50 тонн. А хочу нагадати, що 50 тонн – це мінімум на троє суток вистачить кисню, якщо будуть на проблеми як на якомусь заводі, производителю кисню по Україні.